Вітаю всіх. Сьогодні проговоримо про таку цікаву річ, яка вже існує певний час, як GitHub Pages. Це такий сервіс, який пропонує GitHub, і він дозволяє вам публікувати ваш контент, який міститься в ваших репозиторіях на GitHub, у вигляді статичних веб-сайтів. Ви можете публікувати це у вигляді Markdown, HTML або їх комбінації. Ви можете користуватись готовими примітивами, готовими шаблонами, які пропонує GitHub Pages. Вони побудовані на Jekyll. Ви можете брати інші варіанти, які вам подобаються. Ви можете брати Hugo, можете брати інші системи, які генерують контент у вигляді статичних файлів, і потім опублікувати їх у вигляді GitHub Pages. Сьогодні поговоримо про те, як опублікувати ваш React-застосунок на GitHub Pages, використовуючи GitHub Actions. Для цього відкриваємо наш термінал і створимо спочатку шаблон застосунку на React. Для цього у вас має бути встановлений Node.js. Будемо створювати наш React застосунок за допомогою нашого бойлерплейту. Ось такий у нас буде застосунок на TypeScript. Виконуються відповідні процедури, встановлюються відповідні NPM-пакети. Нам треба лише зачекати, коли все це закінчиться, і ми отримаємо наш локальний GitHub репозиторій, в якому будуть розташовані файли нашого React застосунку. Перейдемо в наш застосунок і подивимось, що у нас тут є. У нас є структура tag з нашим застосунком, і тепер нам треба його лише запустити. Ось наш демо React застосунок. Все працює. Це клас. Тепер перейдемо до частини публікації нашого коду на GitHub. Створимо репо на GitHub. Ми хочемо створювати з поточного локального репозиторію наш локальний репозиторій. Назва в нього хай буде така. У нас створюємо опис, додасте, якщо хочете, публічний. Репозиторій, назва така, додати remote, так, додати. Ні, хай буде origin. Вибираємо все, як нам пропонується. І так, наші файлики завантажились на GitHub. Ось наш ремоут живе за таким посиланням. Тепер нам потрібно налаштувати наш репозиторій перед тим, як ми будемо додавати actions. Ось так. Ось наш застосунок з нашими файлами. Якщо глянете, це те ж саме. Зараз ми підключимо наш репозиторій. Ось наші файли. Те ж саме ми маємо і тут. Нам зараз не вистачає лише кількох кроків. Переходимо в налаштування
Переходимо в розділ Pages. Для того, щоб ми мали можливість публікувати наші GitHub Pages, вибираємо, чи ми будемо використовувати GitHub Actions для цього. Потім ми вибираємо Actions, переходимо в розділ General, прокручуємо донизу і даємо дозвіл нашим процесам писати і читати дані в нашому репозиторії. Зберігаємо це все і можемо додавати наш action. Для того, щоб створити action, нам потрібно створити нову теку. Це teka.github.workflows і додати туди наш файл з описом action. Відкриємо термінал. Тепер в цьому репозиторії ми створимо файлик, який назвемо deploy YAML. І будемо в нього записувати наші actions. Перше, що нам треба зробити, це додати назву нашого workflow. Після цього нам потрібно вказати, на які дії в нас буде реагувати наш action. Copilot нам підказує, що ми можемо реагувати на пуші в наш main branch, або ми можемо взяти pull реквести також в branch main. Але тут додамо одну умову одразу, що pull реквести ми будемо брати тільки ті, які вже змерджені. Тільки для змерджених pull реквестів ми будемо це робити. І ще ми додамо workflow dispatch для того, щоб ми могли вручну наші дії виконувати і запускати наш workflow. Тепер нам потрібно створити завдання. Перше завдання в нас буде називатись build, і воно буде запускатись у нас на Ubuntu Latest, і ми будемо додавати наступні кроки. Нам потрібно витягнути наш код Action Checkout 2. Потім нам потрібно налаштувати наш Node.js, який у нас, здається, четвертої версії вже, і тут чекаут у нас четвертої. Ми вкажемо, що нам потрібен Node.js 20-ї версії, і тепер нам потрібно встановити наші залежності для нашого застосунку. Те, що ми робимо, звичайно, npm install. І після цього нам потрібно зробити build нашого застосунку. Запустимо його через npm run build. Окей, половина вже майже готова. Тепер нам потрібно, після того, як ми створили, зібрали наш застосунок, для того, щоб його далі розгортати, зробити з нього артефакт. Артефакт ми будемо робити за допомогою наступного GitHub Actions, який називається Upload Artifacts. І ми будемо брати версію Actions Upload Pages Artifact, але версії третьої. І ми будемо брати name, який ми будемо створювати для цього.
GitHub Pages, і у нас все збирається ось сюди, теку build, і ми будемо пакувати з цієї теки наш артефакт у вигляді архіву, тар-архіву. Тепер нам потрібно зробити наступне завдання, яке ми назвемо deploy. І цей deploy буде виконуватись, якщо у нас GitHub event буде pull request, і цей pull request буде змерджений, або якщо у нас GitHub event буде push, або якщо ми будемо виконувати наш GitHub event, запускати вручну, тобто workflow dispatch. Окей. Тепер для того, щоб у нас вся ця штука запустилась, нам потрібна умова, що перше завдання build має бути виконано. Залежить це завдання від build. І потрібно додати permission, дозволи на те, щоб наше завдання могло читати наш контент, що ми можемо писати в Pages, і нам потрібен ID токен, який ми будемо використовувати також. Далі створимо наше оточення, з яким у нас працює наш workflow. Назвемо його GitHub Pages. І вкажемо, що нам потрібно брати URL для цього. Коли ми виконаємо deployment, і у нас на виході отримуємо page URL. Це у нас такий environment, і це все у нас окреме завдання, і воно має у нас також запускатись так само, як попереднє, на Ubuntu Latest, на останній версії Ubuntu. І далі ми будемо вказувати кроки, які нам треба виконати. Спочатку ми ініціалізуємо наші pages і будемо використовувати action ось цей. Версії 5. Далі будемо розгортати наш артефакт на GitHub Pages за допомогою з ID deployment, і будемо використовувати action для deploy pages четвертої версії, і ми будемо передавати в цей action наступні параметри. Нам потрібен токен для того, щоб ми могли оперувати з нашим репозиторієм, і нам потрібен артефакт name, який ми вже вказали. І це у нас GitHub Pages. Окей. Здається, все. Ось такий в наш action для того, щоб ми могли задеплоїти наш артефакт у вигляді нашого React-застосунку на GitHub Pages. Зберігаємо його. І ще одне, що треба зробити для того, щоб наш React-застосунок показувався, а не показувало вам пусту сторінку. Для цього ми
додамо параметр homepage, і я додам його у вигляді просто крапочки, або ж ви можете вказати повний шлях, URL-шлях до вашого React-застосунку. І ось це, здається, все. Тепер нам потрібно все це закомітити. Пробуємо дізнатися, що нам тут Copilot запропонує. Тобто ми додали deploy для GitHub Pages, відредагували наш JSON, файли package.json. Ну, мене все влаштовує. Тепер ми комітимо всі ці зміни і надсилаємо в наш репозиторій. І давайте подивимось, що у нас в нашому репозиторії відбувається. І ми бачимо, що у нас є вже actions, які мають запуститись. Дивимось на вкладочку Action. Бачимо, що у нас вже почався білд. Дивимось, як він проходить. І так, білд у нас відбувся. Тепер у нас наступна фаза це деплой. Розгортання вже безпосередньо нашого застосунку на GitHub Pages. Деплой також пройшов, все чудово. І тепер нам потрібно подивитись. Я працюю наш React застосунок. Ось наше посилання на застосуночок. Натискаємо і бачимо результат. Наш React застосунок розгорнутий на GitHub Pages за допомогою GitHub Actions. Були використані стандартні GitHub Actions, які пропонує сам GitHub, не сторонні розробники, тобто це Actions налаштування сторінок, actions для деплою сторінок, actions для створення артефактів і actions для того, щоб встановити відповідну версію Node.js, і actions для того, щоб отримати відповідний код для розгортання нашого застосунку. Як бачите, в цьому нам допоміг GitHub Copilot, щоб менше нам було друкувати. Тепер ви знаєте, як розгорнути ваш застосунок на React, використовуючи ці прості кроки. Посилання на робочий приклад з кодом цього застосунку будуть в описі до відео. Дивіться уважно. Не забувайте заходити на GitHub, ставити зірочку на репо, лайкати це відео, поширювати своїм друзям і підтримувати мене, щоб я більше міг вам зробити подібних цікавих відео. Дякую вам за те, що дивились і слухали.